У Росії в активній фазі президентська кампанія. Тамтешнє ЦВК вже прийняло заявки від 16 претендентів на пост глави держави. Що відомо про цих людей? Чи має, бодай, найменший шанс демократична кандидатка? Та чому у Кремлі досі серйозно ставляться до фарсу під назвою «Вибори президента Росії»? Відповіді далі в матеріалі Ольги Жидецької. Прийнято єдиногласно. Під нестримні овації з'їзд партії «Єдина Росія» у чергово висунув Володимира Путіна кандидатом у керманичі країни уже на п'ятий термін. І ось диктатор з 20-річним президентським стажем кокетливо подає документи до ЦВК. Прошу вас. Спасибо. На цьому, за великим рахунком, кампанію, результат якої уже очевидний, можна було б і завершувати. Однак російська влада завзято імітує демократію. У ЦВК повідомляють, заявки на реєстрацію кандидатом на президентську посаду подали 16 людей. Серед них 55-річний Леонід Слуцький, що замінив померлого лідера ЛДПР Жириновського. Щоправда, для чого балотуються на цих перегонах, не зрозуміло, адже вихваляє Путіна. Не отніму голосів у президента Росії. Ті, хто сторонники ЛДПР, підтримують нас, а президент Росії побідить з огромним, як ніколи, результатом. Леонід Слуцький – депутат Держдуми у багатьох каденціях, голова Комітету з міжнародних справ, а ще злісний порушник правил дорожнього руху, хабарник та фігурант гучного сексуального скандалу. У 2018-му одразу троє журналістів звинуватили його в домаганнях. Це питання розглядали у Держдумі, однак у підсумку спустили на гальмах. Також Слуцький – завзятий прихильник війни проти України. Україна повинна бути официально об'явлено нами террористическим государством. Террористическое государство, которое сегодня является площадкой для проведения самых чудовищных, противоречащих человечности идей коллективного Запада, главная цель которого именно обрушение нашей государственности. Повною протилежністю цим кандидатам виглядає самовисуванка Катерина Дунцова, 40-річна журналістка і колишня депутатка з міста Ржева. На її сайті вказано, що вона виступає за припинення бойових дій в Україні, демократичні реформи та звільнення політв'язнів. Ми дійсно в рамках закону. Достаточно позитивная повестка, да, у нас мы не против, мы за мир, и за то, чтобы еще какие-то процессы происходили демократические. Та от чи вдасться Дунцові дійти безпосередньо до виборів? Одразу після оголошення про наміри балотуватися журналістку викликали в прокуратуру, а банк ВТБ заблокував перекази на її ім'я. Окрім того, Мін'юст узявся перевіряти нотаріуса, що завірив протокол реєстрації її ініціативної групи. Це не випадковість. Це ця людина, яким будуть заміряти антивоєнні настрої. Вона там проти війни буде говорити про за мир і так далі. Наприклад, на попередніх виборах таку роль виконувала Собчак. Кожен виконує свою роль. Спеціально підбирають йому кандидатів старшого віку, на тлі яких Путін виглядав би таким бедрячком. Навіть таким новим політикам. Інших імен кандидатів ЦВК поки не оголосила. Однак відомо, що комуністична партія висуває 75-річного Миколу Харитонова. Окрім того, про бажання позмагатися за президентське крісло оголошував воєнний злочинець Ігор Гіркін-Стрілков, що нині перебуває у СІЗО за дискредитацію армії. А от у партії «Яблуко» іншого демократичного політика Григорія Явлінського заявили, що той балотуватиметься лише, якщо ініціативна група збере 10 мільйонів підписів за його участь, що дуже схоже на елегантну відмазку. Тим часом, за інсайдами деяких російських ЗМІ, у Кремлі на вибори налаштовані дуже серйозно і хочуть легітимізувати нову каденцію Путіна через рівень підтримки ніяк не менше 70%. І після рейду Пригожина російська, все ж таки, влада Путіна трохи підкосилася достатньо значно, і вони хочуть запобігти будь-яким неочікуваностям. Побоюється путінська влада і наближені олігархи, що люди можуть зійтися, аби не Путін, аби не Путін зійдись на якійсь людині, так? І це може створити проблеми, тому що в дійсності, якщо буде десь 50-30, наприклад, чи там навіть 60-40, то
буде відчутно, що влада Путіна тріщить. Тим часом засуджений опозиціонер Олексій Навальний запропонував свою стратегію на президентських виборах. Закликав використовувати передвиборний період для масової агітації проти Путіна, а на самих виборах голосувати за будь-якого іншого кандидата, показавши таким чином, наскільки багато невдоволених перспективою подовжити мандат чинного керманича ще на 6 років. Хоча скептики зауважують, попри всі хитрощі опозиції, ручна ЦВК все одно намалює у підсумку бажані Кремлю результати. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».